Ольга прийшла на ринок, аби придбати огірки та помідори. Говорить, купує для приготування салатів, а консервувати планує овочі з власного городу. Ціни для наших зарплат, для наших пенсій високі. Не порівнять, не зрівнять. Береш трошечки, салатик зробив, поїв і все. А так, щоб наїстися, як от, ні. Моркву ось хочу купити, і стара морква кусається. Молода, яку треба виростити, і та, що з того року, вони почти в однаковій ціні – 50 гривень, що стара, що молода. Через підвищення цін покупців стало менше, ніж було у 2023 році в аналогічний період, розповідає продавчиня Любов. Про ціни говорить. В цьому році воно помідори є від 60 гривень до 150 гривень, картопля від 30 гривень до 50 гривень, різна ціна на різні фрукти, овочі, огірки зараз по 50, кабачки 20-30 гривень. Місцева жителька Антоніна каже, не вистачає пенсії, аби купувати все, що хочеться. Дорого, звісно, але без овочів, без фруктів не обійдеться. Сало не купиш, ну а ще ж сезон. Тому, звісно, дуже хочеться. Ну, зараз купила на молодий борщ і буряк, і морковку по 60 гривень. За словами продавчині Тетяни, ціни коливаються залежно від врожайності. Імпортованих овочів майже немає, говорить жінка. Раніше нам з пересадовки не возили помідори, зараз возять. Ціна, звісно, немножко припала, але це временно. Огурець то дешевле, більше виберуть – дешевле, менше виберуть – дороже. Зараз йде все тепличне. Пойдет с открытого грунта, буду, естественно, август, сентябрь, буде все дешевше. Возят помидору, импортную она никуда не годная. А наша пересадовка ценится, мужик возит свою домашнюю с теплицы. Причинами зростання цін є інфляційні процеси, нестабільність української національної валюти та ринкова конкуренція, розповідає керівник Миколаївського осередку спілки економістів України Олексій Мірошниченко. Ми бачимо зараз наші сезонні продукти, які прийшли, які вже наші з'явилися на ринку. Зрозуміло, спочатку виробники ставлять великі ціни, і якщо в минулому році там помідори там по 70 гривень були чимось незрозумілим, то в цьому році вони вже, якщо в минулому році такі, вони з цього і починалися, навіть там 100 гривень. Да? Недосконалість конкуренції, економічна політика урядова, негативний вплив воєнних дій, ну воно, звичайно, впливає на всі ринкові якби, процеси, які відбуваються у нас. У 2024 році частина овочів продається за тогорічними цінами. Загалом вартість сезонних овочів у Миколаєві збільшилася на 20-30%, говорить Олексій Мірошниченко. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.